Добрий день. Добрий день. Капрополіції Гонта Віталій Олександрович. Ви Людмила Олександрівна? Я. Я вас попрошу приїхати з нами, ми вас запрошуємо. Ви потрібні місту Миколаєву для дуже важливої справи. Водійського стажу скільки у вас? Водійського стажу у мене 47 років. Починала із ГАЗ-51. Як ваш чоловік відносився до того, що його жінка такий водій? Підтримував. А як він вилучав права, то не мог ніяк здати. То я його навчала, так. Людмила Олександрівна не тільки була вправним водієм, а й могла паркувати заднім ходом будь-яку машину в найбільш незручних умовах. Згодом, коли колеги-чоловіки не могли припаркувати вантажівку, звертались саме до неї. У 70-х вона отримала найвищу водійську кваліфікацію – водій першого класу. Їй не хотіли давати цю кваліфікацію, бо як це вона – жінка, але колеги-чоловіки заступилися, підтримали її, і комісія здалася. Зустрічайте нашу героїню-водія, вашу землячку, надзвичайну Людмилу Повкх. Дякую, пані Людмило, вам, що ви показуєте своїм прикладом і руйнуєте всі стереотипи, що жінки не вміють водити. Плакати хотілося. Мрія моєго дитинства. Я сказала, що я буду тільки водієм. З мене насміхалися, підтрунювали, а я сказала, ні, я буду тільки водієм. Для мене, Людочка, вона найкращий водитель на Україні. Олечка, ми ж з нею їхали. Я оцінила її водійську майстерність. А Аля каже, бабушка, вона їздить так, як ти. Моя бабушка акуратна за рулем. Я думаю, що якщо жінка за рулем, то це в принципі нормально.